Забитими голами та гучними нотами рок-н-ролу під Полтавою у селі Соснівка відгримів другий рок-н-рольно-футбольний фестиваль «Рок-н-бол», який цього року став міжнародним. Фестиваль, започаткований минулого року ініціативними музикантами та футболістами-аматорами, отримав своє продовження цього року. Пляж села Соснівка вдруге зібрав любителів поганяти м'яча та послухати живу музику. Організатори говорять, фестиваль ще зовсім молодий, та все ж за рік вдалося досягти значного прогресу. Він виріс по складу учасників цього фестивалю. Зараз він став міжнародний. Вже групи з Росії приїхали до нас. Цього року у списках виступаючих, окрім місцевих команд, серед яких ДМЦ та Онейроїд, гості із Кіровограда «Веселі біоритми», «Крапка» із Запоріжжя, гурт колишнього басиста ВВ Олександра Піпи «Атрактор», а також «Танок» на Майдані Конго. Перше музично-футбольне свято «Рок-н-бол» відвідала команда із Санкт-Петербургу «Декабрь». Да, отлична ідея. Необычно, що вже хорошо. Поіграв футбол, потім порубив рок. Отлично. Але цьогорічний фестиваль лише футболом та рок-музикою вирішили не обмежувати. Під час концерту провели благодійну акцію. Ця акція – це «Зігріть серце любов'ю». Як ви бачите, ми збираємо кошти благодійні внески для дитячих будинків. І навіть долучившись у розмірі 10-20 гривень, хто скільки може, ми збираємо значні кошти, які йдуть на покупку необхідного обладнання для лікування дітей. Незважаючи на те, що проїзд на місце фестивалю був добре організований, все ж чимало глядачів віддало перевагу своєму транспорту. Хто добирався на мотоциклі, хто на велосипеді, а хто і на транспорті небаченої раніше конструкції. Веломобіль назвав «Байконур-3». Сконструював і змайстрував сам. Їхали ми вдвох, по черзі крутили педалі. Чимало рок-н-больних фанатів приїхало із сусідніх областей. За сценою вони організували справжнє наметове містечко. Фестиваль класний тим, що він на відкритому повітрі, open-air, тобто немає таких меж якихось явних. Повністю розслабитись, послухати гарну музику, провести веселий час з друзями. Я люблю рок, я люблю футбол. Футбол – це класно, рок-н-рол – це класно. Сонячного світла все менше, а людей під сценою стає все більше. Відірватися від землі, танцювати і стрибати всіх змушує танок на Майдані Конго. Респект. Респект чувакам, котрі дівчатам, котрі роблять рок-н-бол. Це круто. Долучилися до рок-н-болу київські музиканти не випадково, адже соліст гурту «Фозі» вже не перший рік активно займається футболом. Я капітан збірної українських артистів футбольної. Це головне. Після виступу української команди музичну естафету прийняли колеги із Москви. Нижні кінцівки глядачів на міцність перевірив російський гурт «Ногу свіло». Не зовсім зрозумілі, проте достатньо відомі слова з пісень Макса Покровського глядачі підспівували досить сміливо. Загалом же другий рок-н-рольно-футбольний фестиваль «Рок-н-бол» тримав своїх фанатів майже до 3-ї години ночі. Наступного року організатори планують розширити музичну частину і провести фест у 2 концертних дні.